Це поле сільськогосподарського товариства у селі Байківці. Воно має площу 70 гектарів. Тут планували посіяти кукурудзу, розповідає агроном Сергій Якимець. Через війну, каже, плани змінили і тепер сіють яру пшеницю. Це не було в нашій структурі, але з огляду на події змінили і зараз додаємо зернові, яру пшеницю, зокрема. Взагалі всім соняшник, кукурудзу, соя – це з ярих культур. Загалом на землі підприємства планують засіяти 1400 гектарів ярих культур, каже Сергій Якимець. Достатньо вологи, дещо ґрунт трошки ще холоднувати, але для ярої пшениці це нормальні погодні умови, сприятливі для посіву. Пшеницю сіють у необроблений ґрунт. Така технологія називається «ноутіл», розповідає агроном. На такий посів підприємство перейшло 2 роки тому. Чоловік каже, ця технологія екологічна та економить ресурси. Ну, зараз ми знаходимося на площі попередником соняшника. Бачите, що зразу після збору більше тут ніяких обробітків ґрунту немає. І сьогодні, от весною, зразу прямий посів сівалкою стерневою ярої пшениці. В світлі зміну клімату, посухи, різкі перепади температур. Якраз ця технологія покликана ці всі нюанси згладити. Тобто це збереження вологи, бачите, от де не руханий ще ґрунт. Після зими багато вологи ще є. Від початку посівної аграрії області вже засіяли ярими культурами понад 98 тисяч гектарів. Це 18% від прогнозованої площі, розповіла начальниця відділу рослинництва обласного департаменту агропромислового розвитку Надія Воскресенська. За її словами, ранніми зерновими засіяли всю прогнозовану площу, а деяких культур посіяли навіть більше, ніж запланували. Розпочали сіяти також горох, цукрові буряки та ярій ріпак. Загалом цього року планують зібрати урожай на площі 841 тисяча гектарів. Це на 300 гектарів більше, ніж торік, повідомила Надія Воскресенська. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.